Працівники ДАІ посилено контролюють технічний стан пасажирського автотранспорту, безпеку перевезень, стежать за транспортною дисципліною водіїв. З початку операції 19 липня фахівці оглянули понад 1500 автобусів. Під час проведення цих профілактичних заходів працівниками Державтоінспекції виявлено ряд порушень саме перевізниками. Такі порушення, як технічна несправність транспортних засобів, які в подальшому не випускались на лінію. Та ще ряд адміністративних правопорушень, саме порушень правил дорожнього руху. За час проведення операції автобус на дорогах області працівники ДАІ зареєстрували 571 порушення. Василь Барановський розповідає, один водій, який керував автобусом, був у стані алкогольного сп'яніння. Крім того, інспектори задокументували 22 факти недотримання швидкісного режиму, 33 порушення вимог дорожніх знаків, розмітки та 57 випадків перевезення пасажирів понад встановлену норму. Зважаючи на невтішну статистику, цьогоріч до перевірки перевізників залучили максимальну кількість співробітників ДАІ. Для дієвого контролю за технічним станом автобусів та маршрутних таксі використовуватимуть пересувні діагностичні пункти ДАІ. Працівниками Державтоінспекції використовується мобільний діагностичний центр, який працюють працівники ДПС на постах. Задіюють цей мобільний діагностичний центр для того, щоб мати можливість саме на лінії перевірити технічний стан транспортних засобів, а саме перевізників, чи вони технічно справні. При виявленні технічних несправності, відповідно, подальший рух таким транспортним засобом забороняється. За результатами перевірки, інформацію про підприємства-порушники Державтоінспекція направить до відділу державного контролю обласного управління Укртрансінспекції. Саме там прийматимуть рішення щодо штрафів чи позбавлення цих підприємств ліцензій на право перевезення пасажирів.